Дорогі українці, мене звати Герман Анна Марія. Я незряча з народження. Приїхала сюди в Київ з Львівщини, місто Комар Новгородського району. Я сюди приїхала з великим бажанням відвідати пам'ятник. Я відвідала Охматдит, поставила іграшки загиблим воїнам, заспівала пісню, поставила квіти. Відвідала Майдан, теж там заспівала пісню. І зараз сюди приїхала для того, щоб відвідати пам'ятник героя Олександра Ігоровича Мацієвського, щоб заспівати йому пісню і поставити квіти. Хилилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: ну що ж, синочку, так тебе просила, не йди, а ти, хто піде, як не я, просила сину. Рідний мій єдиний, ти бережи себе на цій війні, не чую вже твій голос солов'їний. Якби ж ти знав, як боляче мені, не для війни тебе я народила. Тебе ростила, берегла тебе, не вберегла, ворожа куля вбила. Забрала смерть частиночку мене, не вберегла, ворожа куля вбила. Забрала смерть частиночку мене. Надіялася, в старості доглянеш, як схочу пити, принесеш води. Знем матері тихенько привітаєш, а ти лежиш, мовчиш, мовчиш, мовчиш. Сиділа мати, плакала й молилась, що душу сина Бог до неба взяв. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Мовчання увесь цвинтар оповило, і дощик з неба плакати почав. Слава Богу! Слава Україні! Героям слава!